Які теги, які ключові слова не допоможуть вам продавати картини та принти цих картин за кордон? Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. В додаток до вчорашнього відео про тайтл картин, про помилки в тайтл, розглядаємо про помилки в тегах. Друзі, якщо ви продаєте певну картину, вона написана або це картина маслом, або це картина пастель, або це картина акварель, чи це картина акрил, це ваш головний ключовий запит. І на першому місці завжди, на першому місці в тегах має стояти ваш головний ключовий запит, а не просто так, а те, що ви вважаєте за потрібне. Тобто люди, які шукають картини, доволі часто пишуть, чим, яким видом фарби вона написана. Це доволі важливо. Ми перевіряємо з вами, якщо у нас картина маслом, ось в цьому лістингу продається, ми дивимося, скільки в Google Ads США йде запитів по oil painting. Іде від 10 до 100 тисяч. По oil painting for sale ще такий цікавий запит, але я так розумію, він більше 20 знаків. Іде від 10 до 100 тисяч. Дивіться, як багато людей шукають картини маслом, щоб придбати. І ми з вами потім передивляємося, які є по oil painting ще є ключові запити. Якщо ви хочете зробити свій лістинг максимально релевантним на запит oil painting, то вам, як базовий набір тегів, ви маєте знайти багато ключових запитів, а не так вже і багато, 13, із фразою oil painting і поясненням, що це за oil painting. В даному випадку, наприклад, да, oil painting green, це мається на увазі, коли наш майстер хотіла вказати, наприклад, там зелене листя, да, квіти, то ви пишете вид картини і плюс ви поясните, що на ній зображено. Коли ви просто вказуєте, наприклад, рожева квітка, переходите, не забувайте, що можна себе перевіряти. Дивіться, ви переходите у вибірку, у якій ви конкуруєте цим лістингом серед 1 мільйона 180 тисяч результатів. Якщо ви напишете oil painting pink, секундочку, то дивіться, як сильно падає конкуренція. Ви конкуруєте вже серед 37 595 лістингів. А якщо ви напишете oil painting flower, то конкуренція хоч і повища, але нічого страшного, це не мільйонна конкуренція, 82 тисячі. Так, для нового молодого магазину це доволі велика конкуренція. Але це все ж таки краще, ніж мільйон з чимось. Тобто, коли ви заповнюєте свій лістинг, то в першу чергу на першому місці ви завжди пишете свій головний тег, який відповідає за ваш вид товару. Продаєте картини маслом? Пишете картина маслом. А потім розписуйте, яка ця картина маслом. Додати, наприклад, що ви, ну, не знаю, що майстер мала на увазі, можливо, вона мала на увазі людина, яка буде дивитись на картину, буде рефлексувати, чи ось на картині квіти, ваза, астри, це ніяк не допоможе. Якщо ви хочете виділити, що це натюрморт, то потрібно також пошукати oil painting, натюрморт, чи є такі ключові запити. Якщо немає, то просто буде натюрморт, що на ньому зображені, також непогані ключові запити для цього лістинга. Але все в Google Ads США бажано, ну, я все перевіряю, не тільки дивлюся на Etsy, але в першу чергу у Google Ads США я дивлюся, скільки в пошуці цих ключових запитів. Тобто висновки які? Вам не допоможе, ніколи не допоможуть ключові запити такі, як рожева квітка, сонячне світло, бутони квіток, зелене листя та подібні запити просувати за кордон ваші картини. Будь-що ви їх напишете на будь-якому маркетплейсі, в своєму інтернет-магазині або в інших соціальних мережах. Якщо ви хочете просувати картину маслом, яку ви продаєте, то ви маєте писати ваш головний ключовий запит oil painting. Це перш за все. Слідуючий приклад, схожий, майстер продає принти. Якщо ви продаєте digital принти, то зверніть увагу, тут доволі цікава помилка. Digital print має стояти на першому місці. Майте на увазі, що те, що ви пишете в категоріях, це ви пишете там, де буде розміщатися на Etsy, у якій, ну, скажімо так, секції інтернет-магазину, маркетплейса у цього великого на Etsy, ваш лістинг. А там, де ви пишете 13 тегів, то перший тег відповідає за те, по якій фразі будуть шукати ваш виріб, оцю вашу картку товару. Якщо ви продаєте digital принти, то на першому місці потрібно написати digital print, що це ви продаєте,
А потім який? Digital print там рожева квітка, digital print там рожевий, чи digital print квітка, чи digital print листя. А ось такі ключові запити, як мініатюрна картинка, натюрморт, потім картинка квітка. Ось на даному етапі просувати digital print не допоможе. І ще одне, якщо ви додаєте по святам ключові запити, то просто так високочастотний ключовий запит в кінці вам нічим не допоможе. Якщо ви маєте на увазі, його потрібно проробляти і в тайтл, і в тегах, і в описі, а так для як набору тегів, нічим вам не допоможе. Теги по, що це український продавець, що це український магазин, я вам рекомендую розміщати в кінці. До цього серед 13 тегів ви маєте знайти ті ключові запити, які характеризують ваш вид товару, ваш виріб, що ви продаєте. Все ж таки на першому місці, що це український магазин і ви український продавець, не має стояти ось ці теги. Пам'ятаєте, ми в минулому відео з вами говорили, що ваш магазин, якщо ви з України, можна знайти і в фільтрі. Він буде підтягуватися за тією позицією, що ви вказали. Тобто ви не переймайтеся, якщо ви навіть не напишете теги, що ви з України, то вас все одно знайдуть. Якщо вам дуже подобаються ці теги, то, будь ласка, не на першому місці, а десь в кінці ви можете додати їх серед 13 тегів, якщо ваша фантазія по базовим тегам, по вашому виду виробу закінчилася. А вірніше, має закінчитися не фантазія, а ваша пророблена робота в Google Ads по США. Тобто, висновки які? Якщо ви починаєте продавати картини, вам потрібно не фантазувати, а зайти в Google Ads США, подивитися і перевірити, по яким ключовим запитам шукають ваш вид картини. Тобто, як люди використовують які слова та фрази у пошуці для того, щоб знайти картину, яку ви написали. Якщо ви цього не зробите, якщо ви на перших позиціях в лістингу будете писати ті ключові запити, які не відповідають вашому виробу, і особливо, якщо ви відкрили новий Etsy-магазин, або ваш Etsy-магазин доволі довго стоїть без продажів, продажі не йдуть, а у вас базові набори тегів не пророблені, тобто базові набори тегів – це ті слова та фрази, які відповідають за ваш виріб товару. Якщо людина написала цю фразу, то вона хоче придбати ось такий вид товару. Якщо людина написала oil painting pink, то вона шукає рожеву картину, написану маслом, і вона буде обирати серед рожевих картин маслом. Якщо ви претендуєте на продаж цієї картини, то ваша задача в першу чергу, як новачку, як новому магазину, підібрати, проробити всі ключові запити до вашої картини в цьому лістингу, які будуть вести до продажів. Не гнатися за подарунковими тегами, не гнатися за святковими тегами. В першу чергу, номер один, ви проробляєте ті теги, які відповідають за ваш виріб. І вони йдуть у вас, у ваших перших лістингах. Ось який висновок. Тобто теги, які загальні, які вказують, на що у вас зображено на картині, просто як pink flower, там, sunlight, flower, bud, вони вам ні в якому випадку не допоможуть просувати таким чином лістинг. Ну, ось рефлекс. Це до цієї картини ніяк не відноситься, хоча на картині зображено рожева квітка. Тобто в поміч по просуванню цієї картини ось такі теги, ключові запити не йдуть. Вони вам ні в якому випадку не допоможуть. Я не подивилася у майстра, не запитала, скільки років магазину, але ми бачимо, що майстер працює над лістингами, виставляє нові лістинги. Я ось знайшла виставлений там в жовтні 25-му. І дивлячись на це, доволі багато лістингів, доволі гарні картини, більше 100 лістингів виставлено. І якщо ви бачите, що у вас ось такі проблеми, у вас продажів геть немає, або один продаж і то вашим рідним, як ви написали, да, за кордоном, то ваша задача передивитися, реорганізувати свою роботу з вашими тегами в 13 тегах, в описі товару, в тайтл і на заголовку, на головній сторінці в вашому Etsy-магазині. Якщо ви помилилися, якщо ви просуваєте ваші товари по неправильним тегам, які не допомагають, які не відповідають вашому виду товару, то ваші лістинги не будуть знаходити покупці на Etsy. Навіть якщо у вас лістингів багато, у вас будуть тільки випадкові продажі. Якщо вам потрібна допомога по Etsy,
Загляніть до мого Etsy-магазину, а там є і українською, і російською, і англійською, про Etsy SEO, як підбирати теги, як просувати свій магазин за допомогою ключових слів. Друзі, з вами була Прохорівська Світлана. Якщо потрібна допомога, є запитання, пишіть під цим відео. Бажаю вам всього найкращого. Слава Україні!